У кінці Другої світової війни одесит Леонід Волинський опинився у німецькому місті Дрезден, де практично не лишилося жодного вцілілого будинку. Командування доручило військовому розшукати скарби нацистів. Група Волинського добуває зашифровані координати схованки та дістає з місцевих каменоломень 750 шедеврів світового мистецтва, серед яких і легендарна Сікстинська Мадонна. Але знайдена одеситом виявилось лише крихітною верхівкою айсберга. Місце знаходження більшості нацистських статків до сьогодні лишається таємницею. Згідно розсекречених німецьких архівів, крім таємної операції порятунку вождів Третього рейху, існував також план евакуації їхніх казкових багатств. За виконання таємної місії особисто відповідав Мартін Борман, права рука Адольфа Гітлера. На Мартіна Бормана було покладене завдання вивезти всі награбовані цінності, папери, гроші, злитки золота, дорогоцінне каміння. Ця операція отримала назву «Політ Орла». Та серед істориків і досі тривають суперечки, чи встигли нацисти вивезти свої капітали. Адже Мартін Борман, на відміну від багатьох своїх соратників, загинув при спробі прориву з радянського оточення. Серед головних безслідно зниклих нацистських скарбів – так званий «золотий потяг» із понад 300 тоннами дорогоцінних металів, зброї та коштовного каміння. 2015-го поляк на ім'я П'єтр Копер заявив, ніби знайшов легендарний «золотий потяг». За допомогою георадару чоловік виявив загадкову підземну аномалію між містами Вроцлав та Валшбих, де нацисти у роки війни побудували мережу підземних залізничних тунелів та бункерів для захисту керівництва Третього рейху від нальотів авіації. У світі ця звістка стала сенсацією. Вказану ділянку негайно огородили та взяли під посилену охорону військові. До Польщі вирушили шукачі скарбів з усього світу. І тут же один із них загинув за досить загадкових обставин. Перша жертва золотого потяга, ошуковець 39 років, розбився, впавши до гробниці на старому німецькому цвинтарі. Та місцеві конспірологи переконані, насправді пошуковця убили. За їх словами, хтось таким чином відлякує шукачів скарбів від загадкових нацистських тунелів. Але як би там не було, станом на сьогодні потяг так і не знайшли. Також не знайдено і вкрадено в Санкт-Петербурзі легендарну бурштинову кімнату, яку свого часу Петру І особисто подарував прусський король. Досі ще невідомо, де насправді більша частина скарбів нацистів. Понад 70 років лишається таємницею і доля японської субмарини Ай-52. Союзники Третього рейху везли нацистам 146 злитків золота, кожен із яких важив більше 12 кілограмів. Але дорогою човен затопили американці. Не допомогло пошуковцям і високотехнологічне обладнання, що з'явилося останніми роками. Припускають, що хтось уже давно підняв золоту субмарину на поверхню. Але хто міг це зробити таємно від урядів провідних країн? На думку дослідників, у світі існує впливова організація, до якої входять колишні високопоставлені есесівці та їхні нащадки. Прихильники цієї теорії доводять, що саме цей таємний орден досі охороняє скарби Третього рейху. Та навіть збирається використати їх для реваншу за програну Другу світову війну. Нацисти, вони сказали, що вони пішли ненадовго, що вони ще повернуться і буде Четвертий рейх. І усі ці моменти – зберегти ресурси для майбутнього Четвертого рейху. 1945-го американська розвідка заарештувала підозрілого німця, який намагався втекти за океан. У чоловіка знайшли документ із переліком скарбів, що був підписаний генералом СС Фреліхом. Список нарахував золота та діамантів на десятки мільярдів доларів. Усе це нібито було потоплено в австрійському озері Топлітзее.
Відтоді спецслужби та авантюристи з усього світу почали справжнє полювання на ці багатства. В одній з пошукових експедицій брав участь відомий київський дослідник Ігор Міхеда. За словами чоловіка, місцеві мешканці вважають скарби нацистів проклятими. Адже більшість людей, які намагалися підняти їх з дна озера, трагічно загинули. Свідки бачили, як досвідчені аквалангісти самі собі несподівано перерізали дихальні шланги. Бачили, що він занурюється і бере, розрізає шланг. Ніхто не мог пояснити, чому здорова людина за здоровим глуздом взяла його, це скоїла. Так само альпіністи, які намагалися шукати скарби в гірських печерах довкола озера, підозріло часто зривалися зі скелі. Але багато дослідників переконані, що тут немає жодної містики. Наполегливих шукачів золота вбивають колишні нацисти. Вони умисно розпускають страшні чутки про моторошне озеро, аби ніхто не заважав їм користуватися скарбами на власний розсуд. Дуже багато людей було знайдено мертвими. І тому було припущення, що дійсно там є золотий запас Третього рейху, і залишився якийсь нацистський спецназ, який ліквідує усіх, хто хоче дістати ці скарби. Та існує і інша версія. Іще в кінці 1950-х років німецький журнал «Штерн» профінансував власну пошукову експедицію на озеро Топліцеє. З глибин підняли кілька десятків опломбованих контейнерів. Та замість скарбів там лежали пакунки із фальшивими фунтами стерлінгів. У роки війни гітлерівці надрукували мільярди підроблених англійських банкнот. Але навіщо вони затопили їх в озері? Що означає цей злий жарт? На думку сучасних істориків, скрині з підробкою та весь галас довкола загадкової водойми була нацистською спецоперацією. Есесівці розробили підступний план, щоб направити ворожі розвідки та шукачів казкових статків Третього рейху хибним слідом. Це було навмисно зроблено, аби якось замести сліди. Була вигадана легенда самими ж німцями, щоб відволікти увагу від зовсім іншого місця. То де ж насправді шукати легендарні скарби? Деякі науковці, зокрема дослідники з Парагваю Абель Басті, висунули шокуюче припущення. Реліквії та коштовності Третього рейху чекають свого часу під крижаним покровом Антарктиди. Про створення секретної військової бази «Новий Берлін» неподалік Південного полюсу іще 1943-го заявляв командуючий підводним флотом Рейху адмірал Карл Деніц. Басті також звертає увагу на географічну близькість шостого континенту та Аргентини, куди переїхали тисячі нацистів. І, на його думку, саме на цю таємну базу було перевезено і самого Адольфа Гітлера.